Будівлю поблизу колишньої третьої лікарні, що на Старому місті, можуть знести. Тут закінчився договір оренди. Міський голова дав завдання вивчити думку місцевих жителів щодо того, чи потрібна тут така торгівля. З людьми на ринку спілкувалася наш репортер Марія Супрун. Ринок біля третьої лікарні, що на Старому місті, існує майже 20 років. Тут працює 27 підприємців. Але нещодавно договір оренди торгових місць закінчився. Чи продовжити його, а чи знести цей ринок, зараз вирішує міська влада. Тетяна Яблонська на ринку продає овочі, фрукти та приправи. В торгівлі на базарчику задіяна вся її сім'я. Що робити, якщо торгувати заборонять, жінка не знає. На цьому ринку десь 14 років ми працюємо. Для нас тяжко за те, що закрити. Наприклад, в мене тут і діти працюють, в мене шестеро дітей. І мені зараз, куди мені зараз йти, і діти так само, там дочка торгує. Не знаю. Договір на оренду землі, там де знаходиться цей ринок, у підприємця закінчився термін цієї дії дозволу. І сьогодні він є стихійним і незаконним. Але враховуючи те, що дійсно там знаходяться живі люди, підприємці, які здійснюють реалізацію своєї продукції, переважно, ми, наскільки бачили, це продукція власного виробництва, тому сьогодні питання вирішується щодо подальшого існування цього ринку. Я вважаю, що це він потрібен буде, тому що людям зручно із роботи їхати. І нас немає, людям неможливо, не можуть поїхати на центральний ринок, на муніципальний ринок. Туди. Так. Якщо хоче адміністрація, то будь ласка, хай нам підскажуть, як нам зробити. Ми можемо оборудувати цей ринок, чи може якісь дадуть кошти, ми можемо докласти, щоб зробити, щоб воно якийсь естетичний вигляд мав цей. Асортименти, обслуговування і ціни практично не відрізняються від риночних цін. Тим паче я можу сказати, що в магазині навіть дорожче і не завжди якби якість відповідає тому, аби його купувати. У нас і лабораторії існує, які кожен день у нас беруть аналізи, кожен у нас є лаборант і печиво в нас постійно свіже, фрукти, ви ж бачите, у нас овочі, фрукти у нас взагалі постійно свіжі. У нас люди, в принципі, всі задоволені. Базар далеко, не завжди поїдеш туди. І от що-небудь, от навіть от чуть-чуть щось треба, прибіжали ви сюди на базар, близненько, хорошо, і сладке, і м'ясо, і все-все можна тут взяти. Базар закривати ні в коїм випадку не можна. Ні в коїм випадку, ми всі сюди ходимо. Я от кожен день, от буває, от, я не прохожу ніколи мимо. От жарко, не хочу їхати на базар, от сюди прийшла. Умови, скажімо так, далеко не санітарні. Тобто ті ж, скажімо, в першій ракурсі продається, починає від іграшок, закінчує продукцію продуктовою і так далі, і так далі, і так далі. Все це знаходиться внизу. Друге питання, що мене дуже турбує, електрика. Електрика, електропостачання, де коло нашого магазину, подивіться на ці умови, на ці технічні умови, цими проводами, цим всім. Це дуже серйозна проблема. Не дай Бог, десь якесь замкнення, це пожаробезпека і так далі, і так далі. Моє бажання, як я бачу, щоб тут навести якийсь лад, або знайти таке місце, щоб люди могли знаходитися на Старому місці і приїжджати, і купувати цю продукцію. В такому форматі і в такому стані, в якому знаходиться сьогодні ця торгівля, вона не може бути організована. Чому? Тому що там надзвичайно жахливий санітарний стан, там є дуже багато незручностей для пересування автомобільного транспорту, тому що він знаходиться майже на перехресті, і ці торгівельні ракушки, які стоять, вони стоять і роблять певні перешкоди для пересування автомобілів. Тому в такому форматі він працювати не може, але подальша доля повинні, в принципі, вирішити люди, які проживають в тій місцевості. Марія Супрун, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта».